Гетика охопить Львів. Том Одел – найкращий виконавець за версією Breed Award. Презентує у місті Лева новий альбом Jubilee Road. Жально б'є по клавішах і заражає своєю експресією кожну людину в залі. Він сміливий і вільний. Переконайтесь у цьому самі 6 лютого в нічному клубі та концерт-арені «Малевич». Початок 19:00.